Всім привіт! І сьогодні на розгляді мій перший свідомий ніж. А саме, невідома марка якогось там Грантвею. Був він куплений ще в 2019 році, чи 20-му, дуже давно, в Харкові за ціну в два рази дешевше, ніж він зараз продається. Цей ніж я брав через те, що він виглядав і виглядає до сих пір досить незвично. Тобто він весь такий мілітаристський, якийсь грізний, з оціми отворами на лезі, які зовсім не функціональні, і коли ріжеш, туди зазвичай щось забивається, і оскільки тут спуски не від... Не від кінця обуха, то зазвичай він просто коле, а не ріже, що не дуже зручно. Товщина клинка тут 3,2 мм, і є шпіньок, який краде площу, краде частину різу. Також зі способів відкриття тут є плавничок. Раніше це все було підпружинене, тобто його трошечки доводиш, і він сам розкривається, але тепер... Пружинка зламалася. Також тут для пружинки був такий запираючий механізм, замок, через що я його і взяв фактично. Тому що я спочатку дуже хотів собі ніж з замком. Вважав, що ножі розкриваються в кишені, і це буде дуже, дуже незручно і смертельно. Але, як показав досвід, більшість ножів в кишені не розкриваються. Також тут є кліпса. Вона... Не дуже зручна, тому що тонка доволі і хитається, і взагалі не тримає. Сам ніж важить 130 грам, і для такої ваги вона надто легко гнеться. Також тут є всякі отвори, здавалося б, для тімляка, але вішати я не пробував сюди нічого. Один гвинтик вже загубив, була спроба його якось кастомізувати, стерти з нього це покриття. Але складно це далося, я так його залишив. В початковому варіанті тут стояли фторопластові шайби, але я поміняв їх на металеві. І, в принципі, задоволений цим. Тому що фторопласт видавався мені не дуже надійним. Далі буде розбір його. Картина тут наступна. Лайнера не полегшені, тобто такі цільні шматочки металу. Алюмінієві накладки, отут раніше була пружина стояла, яка відпрацьовувала механізм асіста. І, як я казав, я замінив фторопластові шайби отакими металевими шайбами з такими послабленими дуже тоненькими шайбами. Я не знаю, як вони технічно називаються. Також ось так от виглядає замок, ну, запираюча частина, яка фіксує нож, ніж в закритому стані. У відкритому стані вона його не фіксує, просто підпирає, що його закрити неможливо на половині шляху, але не фіксує. Вона для того, щоб він не розкрився. Також тут, що примічательно, є металева кулька, на відміну від лайнера. Тобто в лайнері у нас металевої кульки нема, тут просто така штамповка, яка з часом уже видно, що вона трошечки злизується і щораз все слабше і слабше. Ось така от система. Осьовий. Проблема осьового в тому, що час від часу він
клинок збивається і виходить не по центру. Тобто його весь час підтягувати треба, а оскільки, ну, це не дуже зручно взагалі. То, так що я останнім часом його не підтягую, він як є, так є. Все одно тут немає чому ламатися, і все одно за таку ціну це такий робочий ніж, в кучу раз точений. Ну, достатню кількість раз, я не консерви скриваю, встиг подряпати добряче це покриття. Також, якщо подивитись на просвіт, а тут не буде видно, що він до сих пір тупий. Не гострив я його. Ну, ось такі от плашки алюмінієві. Що ще можна сказати? Канавки під замок. Така конструкція. Загалом кріпиться він на два гвинта кліпса, що досить зручно, але сама кліпса, як уже попередньо казав, вона слабенька, так що це не дуже допомагає. Ось такий ніж. Як на перше враження від нього, було дуже позитивно. Він мені до сих пір подобається такою своєю мілітаристською, що ли, формою. Тобто він виглядає як іграшковий і ніби якась войнушка. І до того ж він темний клинок, що досить таки прикольно, він не блікує. Але, знову ж таки, до недоліків ним різати майже неможливо, тому що через такий перехід, що тут спуски на від обуха, і до того ж такі штуки, в яких прорізи, в яких забивається кучу всього, коли ріжеш. Різати дуже незручно. Він коле, а не ріже, і забивається. Чистити незручно. До того ж, шпіньок краде доволі суттєву довжину. Ну, як суттєво, ну, трошечки, але краде. Такий момент. Підводячи підсумки, можна сказати, що цей ніж досить таки добрий інструмент, оскільки за його вартістю його не шкода вбити. І, в принципі, дуже легко використовувати. Він такий підходящий, так сказати, для якоїсь грубої роботи. Але в літній час, в літню пору року, досить незручним користуватись. Тому що важить він 130 грам, а для літа це особисто для мене важко носити його. Він відтягує все ж таки кишеню трохи суттєво. Я знаю, є ножі, які по 200 грам важать, але я не уявляю, як такий кирпіч таскати. Ну, а так, такий от досвід. Ще, от зараз можна навестися. У нього клин. Не дуже по центру, постійно треба його центрувати, але це таке, це останнім часом. Через моє вмішательство, через заміну шайби, все в такому дусі. В принципі, дуже легко його просто підкрутити, ось він буде трохи гірше туди-сюди. Але, не знаю, мені і так, в принципі, норм. Такі от справи. Я вперше монтую відос, так що потрібно якесь незвичне закінчення.